Вітаю, ви дивитеся новини на Суспільному. Коротко про найголовніші події Вінниччини розповім вам я, Ірина Хоходра. Вінниччина готується до відзначення Дня Соборності України. Серед заходів, які будуть проведені на території області, запланова виставка документів Державного архіву, присвячена 100-річчю проголошення акта злуки УНР і ЗУНР. З цієї ж нагоди у Вінниці відбудеться історична гра-квест під назвою «Єднання заради незалежності», а також спортивні заходи та змагання у містах обласного значення та районних центрах області, богослужіння та молебні в храмах за український народ. Щоб після свят не викидати у смітник новорічні ялинки, комунальне підприємство «Вінниця Зеленбуд» пропонує здавати їх для обігріву міста. Усі дерева будуть перероблені і використані у якості палива для міських котелень. Ялинки прийматимуть за адресою вулиця Максимовича, 24, у будні з 8 до 17. Також там буде перероблена на паливо й головна ялинка Вінниці після її офіційного закриття. Вінницька спортсменка Мар'яна Шевчук виборола титул найкращого пауерліфтера 2018 року. Такі дані оприлюднила Міжнародна федерація парапауерліфтингу. За результатами інтернет-голосування жінка стала кращою у цій категорії, залишивши позаду світових чемпіонів з Єгипту, Ірану і Колумбії. У 2018-му спортсменка встановила світовий рекорд, піднявши штангу вагою 130 кілограмів. Сьогодні у місті презентують третю версію Вінницького велокалендаря. Це так званий путівник велоподій не тільки міста, а й країни. На виручені гроші організатори придбають рації для якісного забезпечення супроводу і координації велоівентів. Про те, як виглядатиме велокалендар та які цікавинки заплановані на 2019-й, дізнайтеся на презентації, яка відбудеться о 18-й у хабі «Місто з містів». В Іллінцях стартував 5-й обласний фестиваль народної творчості «Різдвяне диво». Участь у ньому взяли фольклорні колективи з кількох районів Вінниччини. На фесті представлено вироби народних майстрів та господинь, випічка і куття. Цьогоріч організатори фестивалю оновили формат, відтепер щороку змінюватимуть місце проведення. Сьогодні у Вінниці о 18-й стартує танцювальний марафон з прямим включенням з різних міст України. 12 і 13 січня з 12 до 22 години у Центральному парку біля головної ялинки міста проходитиме фестиваль вуличної їжі. На цю мить у мене все. Більше новин дізнаєтеся о 17-й. Я ж прощаюся з вами. Хай щастить!